Україна – демократична держава, так вважає більшість українців. А от фахівці кажуть, це стверджувати рано, адже наша країна ще на шляху до народовладдя. За якого президента українцям жилося найвільніше, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Дотримання Конституції гарантує демократію. Поклавши руку на основний закон, присягали на вірність всі українські президенти. Щоправда, за 30 років незалежності та демократичного управління у світових рейтингах нас так і не побачили країною зі сталою демократією. Наразі Україна у перехідному режимі. Ніби й не тоталітаризм, та ще й неповноцінна демократія. За часів президента Кравчука це була повна шалена демократія, тому що навіть не було законів, як її регулювати. От все, що хотів, те й робив, все, що хотів, те й казав, так далі, так далі, так далі. За часів Кучми почали з'являтися певна законодавча база, конституція, вже певні рамки, і вже пішло певне протистояння суспільства і влади. Політолог Олександр Антонюк переконаний, уперше українці відчули демократію за часів Віктора Ющенка. А от за його попередника Леоніда Кучми демократія лише імітувалася. І закінчилося це спробою фальсифікації президентських виборів і помаранчевою революцією. Ми можемо сказати, що демократичні процедури були порушені, але можливість суспільства вийти на Майдан і відстояти свої позиції, в тому числі залучивши до процесів державні інститути, зокрема Верховну Раду і Верховний Суд України, це говорить про те, що суспільство вже тоді дозріло до певної боротьби за демократію. За Кравчука та Кучми рівень демократії був нижчим з об'єктивних причин, певнить політолог Олексій Голобуцький. Коли країна з проголошенням незалежності отримала електоральну демократію, українці не були готові нею скористатися, адже ще не знали про права людини та право вибору. Інститути були дуже слабкі, звичайно, і вони не могли стримувати. Якщо президент був схильний до авторитаризму, як, наприклад, Кучма, то, звичайно, що демократії було менше. Якщо президент був схильний до, не схильний до авторитаризму, як той же Ющенко після Кучми, нам здавалося, що демократії було більше. Найодіознішим українським президентом був четвертий. За словами Олексія Голобуцького, Янукович вирішив стати найпотужнішим українським олігархом. А це неабияк розбурхало конфлікт між різними фінансовими та олігархічними групами. Янукович намагався це діло підм'яти під себе. Звичайно, що в такій слабкій системі, як українська, почали здаватися збої, і це вилилось в кінці кінців, в тому числі і незадоволення суспільства, незадоволення еліт, незадоволення олігарха вилилось в Майдан. Революція гідності – перший протест, коли українці кров'ю боролися за демократію та свої права. Щоправда, отримавши їх, показали найнижчу в історії явку на президентські вибори. Вже при Порошенку начебто вже просто була настільки сильна хвиля активності громадян, що вже спробувати задавити демократію, таку було вже неможливо. І як результат, ми бачимо з вами результати виборів, коли президентську кампанію виграв Володимир Зеленський. За звітом міжнародної організації, що досліджує рівень демократії Freedom House, за каденції Зеленського більшість реформаторів при владі замінили на суперечливих особистостей. А закони, які необхідні для реформи, призупинили. Не надто прихильна сьогоднішня влада й до демократії та свободи слова, каже політолог Олександр Кочетков. Зараз нам розповідають про демократію, всі вихідці з демократичного шоу-бізу, але роблять достатньо підступно і роблять те, що хотів Янукович, але він просто не знав, що так можна. Він не знав, що настільки можна порушувати і законодавство України, і Конституцію, і діяти настільки нахабно на власну користь. Розвиток демократії – це нелегкий процес, на який впливають безліч факторів. Рівень бідності, прозорість виборів, корупція, контроль влади громадянами. Тож українців чекає ще довгий шлях до повноцінної демократії. Анна Мельниченко, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».